Містичний роман про вічну боротьбу добра та зла всередині кожного з нас презентувала читача миколаївська письменниця Ангеліна Кріхелі. Нова книга дівчини має назву «Мракобісі. Начало». Ангеліна Кріхелі вже має у своєму творчому доробку не одну книгу. Переважно це видання для дітей та сімейного читання. Та цього разу письменниця презентувала читачам містичний роман. У мене висить ярлик дитячого писателя, к сожалению. Хоча насправді ця книга була написана раніше, ніж книги для дитячого і сімейного читання. Просто вона редактувалась всі 9 років. Редактувалась, останній рік переводилась на англійський язик. Ну і, собственно, сьогодні, наконец-то, настав той момент, коли я готова її представити. Нова книга Ангеліни Кріхелі має назву «Мракобесія. Начало». Термін, вообще, в принципі, «мракобес» появился в революционное время и означал противник прогресса, противник просвещения даже скорее. В данном случае я ухожу от этого и прихожу к тому, чтобы человек просвещался каждый день, начиная с меня самой и заканчивая моими читателями, собственно говоря. Як розповіла письменниця, книга розрахована на дорослу аудиторію. В романі закладено два головні меседжі. Первое – все не то, чем кажется на первый взгляд, нужно лишь дождаться и узнать правду. И второй месседж заключается в том, что главная борьба добра и зла происходит не снаружи, а внутри человека. И от того, какой мы сделаем выбор, зависит не только наша судьба, но и судьба окружающих нас людей. Я за 6 часов прочитал ее, наверное, раз 8. По порядку, ну, несколько раз повторяя, находя новые вещи. Автор не пишет, а там не склоняет на сторону дьявола или там рай. Нужно разобраться в себе. И вот эта книга поможет, наверное, разобраться в себе. Автор традиционно активно взаимодействовала с читачами, запитуючи їхню думку стосовно тих чи інших життєвих ситуацій, варіантів вибору та наштовхуючи цим на роздуми. Під час презентації кожному запропонували обрати модулі того чи іншого кольору. Таким чином учасники заходу створили спільне полотно свого настрою. Програму презентації урізноманітнювали виступи артистів. Бажаючі мали змогу придбати нову книгу Ангеліни. Декілька екземплярів письменниця передала до бібліотеки імені Кропивницького. За словами автора, тираж видання досить невеликий, та, можливо, далі будуть додаткові. Каріна Новікова, Олег Хусаїнов, МСН.